станция Площадь Франтишка Богушевича. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Франтишка Богушевича. Please, mind the closing doors. Шановні жихари і гості города Мінська, Мінський городський совет депутатів і Мінський городський виконавчий комітет сердечно віншують вас з Новим годом і народженням Христовим. Нехай новий Площадь Франтишка Богушевича Station. Наступная станция Юбилейная площадь. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Юбилейная площадь. Please, mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, коли вы знайшли на станціях ці в техніках метрополітена речі з нагляду ці подозрони, переход працівником автозапуски лінії. Концовая. Тягник далее не идет, коли ласка покиньте вагоны. Уважаемые пассажиры, выходить из вагона не забывайте.